В очікуванні зустрічі нафтовидобувних країн у столиці Катару, а також на тлі даних про зниження видобутку сировини в Сполучених Штатах Америки, вартість травневих ф'ючерсів на північноморську нафтову суміш марки Brent піднялася до $40.65 за барель. Ціна квітневих ф'ючерсів на нафту марки WTI – до $39. Вочевидь, інвестори сподіваються, що інші виробники нафти приєднаються до угоди чотирьох держав про заморожування видобутку. Нагадаю, досі Саудівська Аравія ігнорувала заклики деяких учасників нафтового ринку скоротити видобуток, щоб забезпечити стабільність цін на чорне золото. Про вплив на українську економіку коливання світових цін на нафту ми поговоримо з гостем нашої студії, аналітиком енергоринків Тарасом Ткачуком. Вітаю. Доброго дня. Отже, чи зможуть домовитися основні гравці нафтового ринку про замороження видобутку нафти? Знаєте, тут треба дивитися на це питання в першу чергу з точки зору, наскільки вигідно основним гравцям цього ринку дана позиція по заморожуванню ціни. Тому що ми маємо в першу чергу нового гравця на ринку – це Іран, який дуже агресивно виходить зараз на ринки. Він повинен досягти тих обсягів, які в нього були до моменту санкцій. І будь-яке заморожування ціни грає йому на руку, і навіть Саудівська Аравія вказала у свою основну умову того, що вона буде знижувати ціну або заморожувати виключно за умов домовленості з Іраном. Наразі ми бачимо, що такої домовленості не існує, і зустріч перенесена на 17 квітня, наскільки я знаю. І в першу чергу, на мою думку, це виключно причина в тому, чи зможе Росія домовитися з Іраном про спільні дії на ринку нафти. Але, я на мою думку, Іран на це не погодиться, поки він не досягне тих обсягів, які він хоче. Ну, те, що для одних вже, скажімо, вершина низу, так би мовити, та, наприклад, Росія вже невигідно Росії при $15-20 за барель вже невигідно видобувати, то, наприклад, ті самі Сауди можуть ще за ціни навіть в $10 за барель ще видобувати, їм буде вигідно. Це по-перше, а по-друге, той самий Іран готовий демпінгувати на ринку, поки він не займе долю ринку, яку він хоче. І це, в принципі, основна з причин, чому будь-які домовленості, вони виходять в першу чергу з спільної якоїсь дії, а якщо один агресивний гравець, який вже почав нарощувати обсяги видобутку, буде це робити поза домовленостями, то я навряд чи думаю, що такі домовленості можуть бути досягнуті. Ну, припустимо, що домовленості все ж таки будуть досягнуті. Якщо буде скорочено видобуток нафти, як це вплине на економіку України? Ви розумієте, по-перше, скорочення, воно не буде в першу чергу раптовим, тобто все одно це буде поступове. І, по-друге, все одно існує якийсь часовий люфт, тому що зараз ми маємо значний перевидобуток нафти. В нас попит значно менший, ніж пропозиція, приблизно 2-3 мільйони барелів на день. Тому поки буде досягнуто якоїсь точки рівноваги, на це потрібен час. По-друге, для України, з одного боку, Україна є все ж таки імпортером нафти, вона є споживачем, і для неї нижча ціна є більш вигідна. З іншого боку, в нас є видобуток, який, в свою чергу, не може існувати теж за певної ціни, яка буде меншою, ніж вони можуть собі дозволити в плані покриття своїх витрат. А скільки часу, до речі, знадобиться для досягнення балансу на ринку нафти? Я думаю, що при стабільному тренді баланс може бути досягнуто не раніше, ніж 3-5 років. Як коливання цін на нафту відобразиться на курсі гривні? Курс гривні, деяким чином він залежить, звичайно, від зовнішніх ринків. І, в принципі, вдорожчання нафти, воно може вплинути, але можемо сказати, що, наприклад, якщо порівнювати з курсом російського рубля, який має пряму кореляцію з ціною нафти, українська гривня, вона не настільки залежить від конкретно одного фактору. Тому це може бути причиною, але я не бачу якихось можливостей раптово дуже великих скачків. То фактично, в нас є деякий коридор,
курсовий. І, в принципі, я думаю, що в його межах і в межах прогнозованих, ті, що були закладені у нас у бюджеті, ми залишимося у цьому році. Ну, все ж таки, Україна є більш налаштована на експорт саме сировинний. Тобто ми напряму залежимо від ціни на нафту, тому що, відповідно, ціна на зерно і на метал так само, відповідно, падає. Як в цьому плані потрібно зараз вести себе Україні? Ви розумієте, в нас в першу чергу, що необхідно і що намагається зробити уряд, це зменшення, в принципі, енергетичної складової у ціні на нашу продукцію, на наше виробництво. Енергоефективні програми, програми енергозберігання. І якщо ми плануємо виходити на європейські ринки, нам в будь-якому разі треба переглядати складову енергетичну у ціні нашого товару. Інакше ми просто будемо неконкурентно здатними. Бо фактично перехід на високотехнологічну економіку. Так, це про необхідність, тому що інакше сировинним придатком ми не зможемо існувати у реаліях європейської економіки. Із падінням цін на нафту українці більшість очікували різкого зниження ціни і, відповідно, на бензин, на паливо, чого насправді фактично не відбулося. Що слід очікувати зараз українцям у зв'язку з тим, що може врегулюватися ціна на нафту і, відповідно, навіть зрости? Насправді ціна на бензин, ось у нас у пересічного громадянина є якась така пряма залежність ціни нафти і ціни на бензин на нашому ринку. Однак, якщо подивитися по складових, то реально візьмемо, наприклад, 92-й бензин, його вартість зараз, ну, візьмемо десь найнижчий поріг, 17,70-18 гривень. Із них складова нафти і нафтопереробної частини і транспорту складає близько 8 гривень. 8 гривень складають податки і тарифи. І залишається прибуток компанії і їх логістичні витрати. Тому реально ми можемо побачити, що складова нафтова, вона не така велика, щоб настільки суттєво вплинути на ціну. Це по-перше. І по-друге, нафта, в принципі, з ціною на бензин має теж часовий люфт. Тому що нафта, яка купується і завозиться в Україну, це проходить певний період, певний час. Потім вона переробляється на наших нафтопереробних заводах, що теж займає якийсь час. І цінові коливання, вони не будуть раптовими і миттєвими. В принципі, звичайно, при підвищенні ціни на нафту можливі деякі коливання на ціну палива, диспалива особливо, але вони можливі також зараз, я думаю, що ми це побачимо, в якихось складових, наприклад, сезонних, тому що у нас зараз починається посівна кампанія, і це буде дефіцитний товар, який буде необхідний, не буде витрачатися набагато більше, ніж взимку. Отже, низька ціна на нафту – це все ж таки більше позитив чи негатив для України? Знаєте, я думаю, що в першу чергу з політичної точки зору це, звичайно, позитивне явище. Але ми не повинні забувати про власного виробника і розуміти, що нам теж, як країні, яка видобуває якусь частину нафти, ми повинні входити в їх становище і розуміти, що ми не повинні банкрутувати свої власні компанії за рахунок якихось політичних рішень. Тому нам потрібен баланс, який допоможе існувати і нашому виробнику вітчизняному, і також буде вигідний для споживача кінцевого, як є населення України або промисловість. Дякую вам за вичерпні відповіді. Глядачам нагадаю про вплив на українську економіку коливання світових цін на нафту. Ми говорили з аналітиком енергоринків Тарасом Ткачуком. На цьому все. До зустрічі.